Добрий день всім. Дмитро Гутман. Сьогодні якісь в мене були такі дуже дивні технічні складнощі. З утра з Фейсбуком не можу було нічого запостити. Зараз з комп'ютером. Потім хлопці, журналісти не приїхали до нас на презентацію. Наша презентація, яку я вам зараз показую, яка називається «Як вкрасти їжу у бійця». Але, попри все, перепони, я хочу продовжити свою презентацію, нехай це буде запис, нехай це я потім виложу десь у Фейсбуці або у Ютубі. Отже, давайте почнемо. Звати мене Дмитро Гутман, я спільно зі своїм побратимом Віталієм Олешко Сарматом, прозвиний Сармат, до нас звернувся боєць-китаєць, який зараз лікується, ще лікується у главному міському шпиталі міста Києва. Головний міський шпиталь. Називається він ГВПГ. Він написав інформацію, що ну, у Фейсбуці, що зараз дуже погане харчування у шпиталі, дають дуже маленькі порції і дуже неякісно. Дивіться, я вам покажу трохи презентацію, як все почалося. Після публікації Віталія Олешка, оцей пост, дивіться, отака порція надавалася бійцям по звичайній дієті, підкреслю, по звичайній дієті, отакі горстка риса, два хліба на железній тарілці. Тарілка нормальна, тому що це відділення кишечної, там якогось лікування, тому це нормально. Але сама порція по звичайній дієті отакою надавали порцію хлопцям. Після цього, як він це озвучив, Віталій Олешко Сармат позвав мене. Ми поїхали до хлопця в шпиталь і взяли в них інтерв'ю. Зараз я хочу цю запис. Це реальні хлопці, реальні бійці, пацієнти центрального клінічного госпіталю. Вулиця Розпитальна, 18. Дивіться уважно, будь ласка, я тому вкараю. Недобрий день, країна. Зараз я приїхав по запрошенню свого друга з китайця Сергія, колишнього бійця батальйону «Донбас». Зараз він єдиний військовослужбовцем військової частини, лікується в Київському городському шпиталі, в ГВКГ на вулиці Госпітальній, 18. Приїхав по такої не дуже приємної справі. Серега поскаржився, що в них дуже хірове харчування. Повинно бути там перша-другий компот, як ти кажеш, а їм дають тільки порцію риса і два хліба. І це не є дієта, це є просто крадіжка їжі кимось, чи генералами, чи підполковниками, чи кимось. Тому що гроші виділяються, гроші є, але до бійців, до поранених до 300-х вони не доходять. Ну, зараз буду казати не я, зараз буду казати мої друзі, які мене запросили, передаю слово, він зараз представиться. Дивіться уважно, слухайте уважно. Я Полюхович Василій, от моє УБД. В прошлом я пограничник, служив в станиці Луганском, в 14-му году був на війні. Попав в госпіталь в 14-му же году, і у мене в то же время виявили мою болезнь, как бы. І лежав я в Києві, лежав в Харкові, в Києві в госпіталі, в погранхоспіталі. Нас кормили по дієті і дуже хорошо кормили. Кормежка була отлична. Ну, от попав я сюди, зараз в київський госпіталь. Здесь, звісно, что конкретно вам дают на обед, на завтрак, расскажи, пожалуйста. Допустим, на завтрак дают, когда гречку, когда картошку. Ну, скажи, что после скандала. Это после скандала уже начали давать, точнее сказать. А до этого давали в основном картошку-пюре. Мясо было? В маленьких дозах. И не мясо, а какой-то фарш непонятный. Вот это, типа, фрукты, овощи, орехи. Фрукты не дают. Дают только йогурт. И то не йогурт, а Активия. То есть она этот уже самый кефир, будем так говорить, в малых дозах. А на обед? И на обед суп непонятного происхождения, если честно сказать, тоже какой-то перетертый. То есть это даже не по нашей диете, будем так говорить. И рис дали вот немножко, было такой случай. Хлеб давали? Вообще чуть-чуть. Ну хлеб, да, есть, два кусочка я своих взял. Добре. Ну а так,
и компот. А в других отделениях интересовались? Нет, честно сказать, нет, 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 нет. Я не интересовался, не знаю. А ты вважаешь, что це... кто ворует гроши? Да, ну, как обычно, у нас же... Я так думаю, що сверху. Це генерали, то есть, у них як мінімум починається. Добре, туди. Наступний наш потерпевший, як то кажучи. Доброго дня. Я Сігін Станіслав Олександрович, теж учасник бойових дій. Я не дуже задоволений нашим законодавством. Того, що чого не заслужують, я вважаю, що бійці АТО, ті, що захищають країну, ті, що напередку там отримують ранення, приїжджають сюди в госпіталь. А до них відношення якби не людські, тому що я вважаю це ненормально. Після того скандалу, що ми навіть не думали, що тому так вийде. Викинули фотографію, прокоментували в соціальній сіті. За день набрали 1600 репостів. Ну це таке. Оце та сама фотка, яка була там ріс, два кусочки хліба. Да. Після скандалу це у вас чуть лучше стали кормити? Так, да, приходив на шпрот пару раз, спілкувалися. Він показав, що ми повинні харчуватися по п'ятій дієті. Але ми харчуємося по первій, як хто? По первій дієті, як язвінки, так. Да. Тудим-сюдим, приходив на шпрот ще пару раз. Ну, такий, вроді, мужик нормальний. Після його уходу, обратно. Наприклад, сьогодні я не обідав, тому що мені не подобалась піща. Каша з риса вийшла. Да, там іменно рис. Риса, каша з риса. Ну, то не рис, то просто-напросто желе. Взяв отак желе. Я не вважаю це нормально. І те, що відбувається безнаказано, їхня безнаказаність, їхня корупція породжує безпреділ, по більшому счету. Ну, а безпреділ треба наказувати. Я не говорю, що ми всі святі. Ну, по більшому счету, так не робиться. Ми ж, вроді, 4 роки будуємо країну, а на самом деле ми її так роз... Ну, не ми, а ті, хто зверху. Ну, це моя думка, як особи. Скажи, будь ласка, це ти перше шпиталь? Ти чи десь ще люкувався до цього? Ні. Є приміри для порівняння? У Чернігові, да. Як там годували? Харкові. Годували взагалі чудово. Наприклад, в Чернігові в обід давали завжди сок, кефір, булочка і яблука. Ну, тут такого немає. Немає такого. Ну, Київ дуже бідне місце, розумієш, там немає грошей на якого, якби, да? Хлопці харчують рисовою кашу розмізнювати та якось чим хліба. Ну, бідне місце Київ. Ну, що зайдіть, так? Подивіться на територію, просто які автомобілі стоять. І хто на що учився, я так розумію. Ну, це так, як сказати, юмор. Ну, взагалі подивіться, Порші. Генерали на хороших машинах. Так, генерали на хороших машинах їздять. А якщо і рожа сити. Так, якщо спросить, де він приобрів цей автомобіль, на ньому нього немає, як завжди. На бабушці, які 80 років там, або тому прочее. Це несправедливо, то є. Добре, дякую. Наш мій друг Сергій Китаєць зараз скаже вам вічливо. Всім здравствуйте, я Китаєць Сергій. Главний баламут. Да, главний баламут. Той чоловік, який зробив цю фотографію, виложив в інтернет, попросив максимального репосту у всіх людей. Значить, я бувший боєць батальйону «Донбас». На сьогоднішній день я являюся бойцом батальйону 21-го батальйону 56-ї окремої мотопехотної бригади. Тобто у мене дуже багато питань. По поводу вообще снабжения в армии. Вот моего ОБД, чтобы там не говорили, что я нигде не был, нигде не воевал, что просто пиарюся. Вот. Сколько ты рублей уже в АТО? Ой. Ну, практически с начала. 14 года, да? Да, потому что я в 15 году, ой, в 14 году, 11 мая был в Славянске. Вот, как-то вот так вот. Ну, это нигде не записано, это как... И по госпиталям ты не первый раз? По госпиталям не первый раз. Дело в том, что я столкнулся с такой проблемой, я в марте месяце попал в кому. С комой меня привезли в Володарский военный госпиталь. Я там с комой, когда вышел, меня перевезли в Малиновку. Малиновка – это небольшое село, ну, колхоз. И в колхозе госпиталь находился на территории садика. Я могу сказать, нас там кормили намного лучше, чем в Киеве в госпитале. Потом я был в Запорожском госпитале. В Запорожском госпитале выявили мой диагноз, и по моему диагнозу
меня кормили намного лучше. Я был в Одесском госпитале. В Одесском госпитале по моему диагнозу кормили намного лучше. Когда я приехал сюда, я тут лежал летом. Летом я как-то терпел это все. Ну, тут уже у меня просто грань моего терпения закончилась. Почему? Потому что до этого, буквально до вот этого случая, я лежал в клинике Громашевского, которая непосредственно занимается лечением гепатита С. И там я в этой государственной клинике, меня кормили в 150 раз лучше, чем в военном госпитале. И у меня возник вопрос, когда мне насыпали эту пайку риса, и мне сказали, 120 грамм это норма, меня это очень сильно возмутило. Я сделал фотографию, я выложил в интернет. Почему? Потому что дальше молчать, я понял, чем дальше будем молчать, тем дальше будут ездить на нас. Мы хорошие, когда мы там с автоматами бегаем, воюем, мы хорошие. А когда мы приходим сюда, мы никому не нужны. Да, мы никому не нужны. Я с этим уже сталкиваюсь. Только сами собі та волонтерам, які ще підтримують, так? Да, і волонтерам ми нікому не нужны. Я могу даже, сейчас с собой нету документов. Я вылаживал в интернет тоже документы, что я анализы сдаю за свои деньги, покупаю медикаменты за свои деньги. То есть меня не лечит государство, я лечусь, я... А чому цих ліків немає в госпіталі? Ти запитував у лікарів, там, у когось там? Міністерство здравоохранения не поставляет им эти... Вот так вот, да? В институт Громашевского я попал тоже благодаря своему побратиму, Бесу Андрею. Ага. Если бы не он, я бы, наверное, не попал. Мы вместе с ним пошли туда лечиться. Ага. То есть, такая ситуация. Просто я считаю, что дальше... Про госпиталь я вообще могу сказать. В отделении нету ремонта. К нам сейчас приходили люди, с нами общались, старшая медсестра госпиталя, диетолог, бывший начальник инфекционного отделения. Приходили, общались, я им показывал это все. Все вот это неудобство, которое есть, когда со стены цепится штукатурка, когда потолок весь. Кто один тебе пришел нормально, это самый. Вот. Скажи еще пару слов, ты мне сказал, что у вас там из госпиталя пропал волонтерский холодильник. Да, цікава історія, чи грустна історія? Яка це історія? Це дуже печальна історія. У нас що за холодильник, да, як він? Був двохкамерний холодильник, в один прекрасний. В палаті, так розумію? Ні, він стояв на коридорі. Це общий для всіх больних, для всіх палат. Ага. Вот. І як-то я пішов к волонтеру, в один день його не стало. Я пішов поінтересувався у волонтерів. Це їхній холодильник. Вони мені підтвердили, що це їхній холодильник, що не може в госпіталі стояти просто бути двохкамерний новий холодильник. Когда я поднял скандал, нам поставили просто однокамерный совдеповский холодильник, которого название то ли Донбасс, то ли ЗИЛ какой-то такой. Ну, какая-то херня, короче. Да. Который не морозит и гудит как трактор. А где этот холодильник был? А я не знаю, он куда-то ушел. На первом поверсі. Не, холодильник, скорее всего, в кабинете у начальника. Или на даче минерала. На первом поверсі. А первый поверх сделали волонтеры. За счет волонтеров. Еще, друзья, я могу сказать, есть такой Руслан Касьян, который лежал в этом отделении. Он привез в отделение стиральную машину-автомат. Стиральная машина-автомат, мы договорились, что ее подключат. Когда я заехал в следующий раз в госпиталь, я ее уже не увидел. Контакт есть с этим парнем? Да, контакт есть с этим человеком. Он может это все подтвердить, что он привозил стиральную машину, ее нет. Добре, брат, твоя киберпозиция, что ты хочешь от этого звернения? Что ты хочешь? Я хочу наказать виноватых, разобраться в этой ситуации и наказать виноватых. И чтобы эта система менялась, чтобы нас, атошников, держали, и не только атошников. Участник БВД? Я не солдат, я прежде всего человек. И гражданин. И гражданин этой страны. Угу. И то, что мне говорят, что ты солдат, ты должен терпеть. Нет, ребята. Каждый человек должен требовать к себе человеческого отношения. Мы не свиньи. И моему праву голоса тоже. И мы должны менять эту систему. Чем больше мы будем молчать, тем больше они будут на нас кататься. Все. Ты просишь допомоги у яких там чиновников чи посадовців, які можуть допомогти розібратися і показати покарати винних. Правильно розумію? Да, щоб помогли ви розібратися в цій ситуації, наказати. Без предела. Це треба пресікати. Все. Добре, хлопці, я зрозумів, я вам допоможу, чим можу. Зараз даю слово Сармат, також без батальйона, Віталій Олешко. Добрий день. Зараз я нахожусь в Києві, буквально вчора я ще знаходився в Бердянську. Пост, який, благодаря Сергію,
фотографии этим ребятам попал ко мне случайно, мы его прилюднили, и он получил огромный резонанс. Но мало того, к нам начали поступать документы и вскрываться вся картина полностью. Она нам на данный момент, те документы, что мы увидели, говорит о том, что в данном госпитале закупки идут в два раза выше цен обычных рыночных. То есть от этого такие маленькие порции и так далее. Поэтому мы это дело просто так не оставим. По большому счету сейчас занимаемся то, чем должна заниматься военная прокуратура во главе с Матиасом. Вот, то есть, и попытаемся вскрыть всю ту коррупционную схему и вытащить наружу. Для того, чтобы в дальнейшем наших ребят, которые находятся именно в этом госпитале, кормили по-людски, они разворовывали и те крохи, которые выделяют государство на их питание. И прикрываться волонтерами постоянно, и по большому счету всех людей здесь кормят волонтеры за наш счет. Да. То есть мы два раза платим за то, чтобы людей здесь кормили. Первый раз это из налогов, а второй раз помогая своими личными средствами волонтерам, которые потом приносят. То есть генералы разворовывают еду, им не додают. Это все компенсируется волонтерами, которые собирают, опять же, с простых людей, с миру по нитке, для того, чтобы этих хлопцев прокормить. Но это полный бред и беспредел. И, в принципе, мы с этим будем бороться и побороться. Друзья, слава Україні. Тобто ми звертаємося зараз до офіційних посадовців. Не треба. Щоб двоє було. Дякую. Звертаємося до офіційних посадовців, звертаємося до НАБУ. Звертаємося до народних депутатів, які нам небайдужі, які нам допомагають. Юрій Дерев'янко, Чумак, Єгор Соболєв, Семен Семенченко, хто може допоможіть. Бо ці генерали, які сидять в генштабі, обворовують цих солдат, цих звичайних контрактників, хлопців, рядових офіцерів. Ми хочемо знайти винних і покарати. Потім просимо допомоги, розібратися, покарати винних. Ми це так не залишимо. Правильно? Да. Вот теперь слава Украине. Боритесь, это поборитесь. Все. Друзья, я так понимаю, что вам не треба ничего пояснювати. Все так зрозуміло. Ті, хто лежав у госпіталі, в цьому шпиталі військовому, знає, що там порції маленькі. Я сам особисто лежав два рази. Відділення неврології, потім відділення терапії. Так, їжа була неякісна. Їжа була дуже скудна. Не було майже ніяких овочів, не було фруктів, це так і є. З приводу цього відео, на жаль, відео трохи боком, тому що так зняв, трошечки я так протупив. Ви бачили, було чутно, це саме головне. Відео в мене є, воно зберігається, якщо треба, я там комусь надам, покажу. На жаль, не змог приїхати Віталія Олешко, його терміново викликали Бердянськ, там у нього справи, не змог приїхати, але він з нами, він на зв'язі, він на Фейсбуці, він все це може підтвердити. Хлопці, які лікуються зараз теж на зв'язку, якщо потрібно, я нам не дам телефони. Тобто, по відео все, я так розумію, питань нема. Йдемо далі. Бачимо, так? Да? Значить, цей пост набрав великий резонанс у соцсетях, коли Віталій Сармарко Решко розмістив. І на цей пост відповів один із посадовців, який відповідає за не харчування, а відповідає за контроль харчуванням бійців і Міноборони України взагалі. Цього посадовця звати Юрій Бірюков. Хто його не знає? Юрій Бірюков. Зараз плохо видно, це тому що проєкція. Зачитую. Він запитав, яке відділення номер дієти. Китаєць відповідає, дієта номер 5, а видає дієту номер 1. Кормить як язвенников. Ужин і завтрак уже по 5-й дієті. Відповідає китаєць, який там лежить. Після деякої паузи Юрій Бірюков відповідає. Ясно, тупий час. Тупий час. Ти не розумієш, що тупий час, а після того, по-нашому, це брехня, це лажа, такого не може бути, ви все врете. Тобто, відповідальна особа, яка, наскільки я знаю, Юрій Бірюков є
головою громадської ради при Міністерстві оборони України, він повинен би був або сам відреагувати, або дати якомусь там наказ, указівку, щоб хтось зв'язався з китайцем, розібралися, доповіли, чому так херово комбійців. Він цього не сказав, не зробив, не сказав ясно, тупой час. Привіт, Юрій Бірюков. Так, йдемо далі. Після того, як би, да, після цієї, як би так сказати, відповіді Бірюкова, ми з Віталіком приїхали в лікарню, записали це інтерв'ю і зайшли безпосередньо до працівника, до військовослужбовця, який відповідає за складання меню. Складання меню для всіх військовослужбовців, хто лікується в цьому шпиталі. Тобто, да? В принципі, нормальний офіцер, нормальний військовослужбовець, нормальний дядько, він нам пояснив, що він тут ні до чого. Йому виділяють, точніше не йому, а бійцям виділяють в день. Зараз слайд кудись збіжав. Виділяють в день 79 гривень 90 копійок. Не збіжав слайд, у мене робить чай. А, ось це слайд. В день виділяє капітана АТО на срочника, який не лікується, на будь-кого, хто лікується в цьому шпиталі, 79 гривень 90 копійок, тобто до 80 гривень. Це, я вам хочу підкреслити, це завтрак, обід і ужин. Це в Києві. Завтрак, обід і ужин, 79 гривень 90 копійок. Аж дивіть на 3, скільки виходить? Ну, де-то там гривень 27. Так? Нормально. 27 гривень обід для бійця супер. Йдемо далі. Значить, цей посадовець, який нам надав, от такі є ціни закупки. Я вам зараз прочитаю, що вам була читати. Виноград закупається 75 гривень. Грецький горіх, ядро, 450 гривень. Горіх фундук, ядро сушений, 698 гривень. 698 гривень. Нормально. Груша свіжа, так розумію. 66 гривень. Груша свіжа, 66 гривень. Йдемо далі. А тепер уважно, так сказати, читаю. Яблука свіжі сезонні. 55 гривень. 55 гривень за кілограм яблука. Скільки це яблука коштує в сезон літом? Я пам'ятаю точно, в мене є спрайс. 12-15 гривень. Зараз яблука не дуже подорожали. Ну, пускай буде 20 гривень. Зараз офіційна накладна, по якій закупає цей госпіталь ДВКГ, це на яблука 55 гривень. Що це за яблука? Де він бере, де вони закупають і у кого? Це дуже велике питання. Йдемо далі. Наступна накладна. Зараз тут більше є. Філе куріне заморожене. 110 гривень. Філе куріне заморожене. 110 гривень. Куряче філе охолоджене. 115 гривень. Куряче філе. Куряче стегно заморожене. 65 гривень. Я вважаю, що за філе, за куряче, для оптової закупки 115 гривень, заморожене 110 гривень, це забагато. Це дуже забагато. Для оптової закупки це забагато. От по цим цінам продукти, щоб ви розуміли, постачаються в шпиталь. І от по цим цінам, по цим прайсам, значить, прод повинен зробити бійцю меню на 79 гривень в сутки. Тобто на 27 гривень десь, завтрак, обід і вечеря. Це можливо? Я вважаю, що ні. Боєць, який отримав лікування або захворів,
якому треба відновлюватися, якому треба сили, вітаміни, фрукти, овочі. Послідне питання, повинен питатися, 27 гривень, тому що 27 гривень, тому що 27 гривень. Це неможливо, я вам точно кажу, це неможливо. Тим більше по таким цінам. Йдемо далі. Але саме цікаве впереді. Попереду. От в мене є накладна, по якій на період літа, на 15-го, на 30-го, 17-го року, оптові ціни на продукцію ринку Шува. Читаю, яблуки 12-11 гривень. Це максимальна ціна. Це є всі цифри, да, просто ви їх не бачите, але вони є в презентації, є накладні, все це є. Яблуки 11-12 гривень. По тому ж ринку, на ту ж дату. Вам бачите, да? Там є дата, оказа. Плохою видно дата, але вона є в презентації, дуже добре видно. Значить, олія Соняшникова, ціна в розниці 26 гривень. В розниці. Олія Соняшникова. Літра. А ось накладна, по якій закуповується олія Соняшникова за підписью одного із, точніше, керівника цього шпиталя, фамілія Безінерчук. Зараз вам показую. Ціна 34 гривні 50 копійок без ПДВ. 34,50 без ПДВ. Я порахував, з ПДВ це виходить 41 гривна. Тобто 41 гривна перечисляє госпіталь не своїх коштів пан Казимирчук, а грошей Міноборони на олію, яка може коштувати 26 гривень. Різницю куди? Кудись. От. Я порахував, помножив цю різницю на кількість закуплених літрів. Бачите, що поставлено? 150 тисяч гривень. Це різниця. Різниця, яку додатково вилучили з коштів Міноборони. Треба пояснювати, я думаю. Йдемо далі. Яйце куряче відбірне. Ціна у розниці 21 гривня. Є накладна. Офіційна накладна. От там видно, накладна це накладна розрічна. Моніторинг цен. Ціна яйце відбірного 21 гривня за десяток. Закупівля. 23 гривни 30 копійок за штуку, тобто 23 гривни за десяток. 21 гривна у розниці, а це відбірне яйцо, 120 гривна в розниці, а закупили перший сорт, то це дешевше, 23 гривни. Опять же, різниця, почитав різницю навіть до життя 2 гривні, от, помножив на кількість цих яєць, вийшло 173 гривні вкрадено. Це гроші, які зайві заплачені за цю продукцію, за ці продукти харчування. 173 гривні. Просто звична арифметика. Що ми хочемо? Прошу, я провів запис, зараз ще запишу кінцівочку. Що ми хочемо? Я вам показав факти. В нас є документи, в нас є документальні докази оцього злочину, закупівлі по завищеним цінам і харчування бійців на 79 гривень. Я вважаю, що це неприпустимо. Я хочу звернути увагу ще раз правоохоронних органів, можливо, військової прокуратури, можливо, НАБУ, можливо, яких правозахисних організацій, волонтерів або громадських організацій, щоб вони звернули на це увагу, на цю закупівлю, от, на цей карний злочин. І хочу спитати особисто пана Казимирчука, яка у вас машина? От в мене машина «Жигулі» ВАЗ-07, сімерка, коштує там 2000 гривень в базарний день. Яка у вас машина? Дуже цікаво. Давайте подивимося вашу декларацію. Все, друзі, наразі все. Віталій Олешко, який також був
помогав мені все розслідувати, він зараз сьогодні не змог, на жаль, приїхати. Його терміново визволили в Бердянськ. Але він є на зв'язку. В мене є телефони хлопців, які давали інтерв'ю. В мене є документи особисті. Якщо вам буде потреба, правоохоронці, правозахисники, депутати, я вам надам. Це все докази документальні. Тому прошу долучатися, щоб ця справа не була забута, як многі інші справи. Все, друзі, до побачення, на зв'язку.